27 березня відзначається Всесвітній день театру. І хоч останній рік для театрального мистецтва виявився дуже складним, працівники культури не опускають рук. Бо, наприклад, для Львівського академічного театру під назвою «І люди, і ляльки» жоден з років від дня заснування, а це вже 30 років тому, не минув без пригод. Однак у театрі впевнені, випробування зробили їх лише сильнішими. За цей період актори неодноразово брали участь у театральних фестивалях і здобували нагороди, а 6 років тому в театрі започаткували свої 3 фестивалі. У чому особливість академічного театру «І люди, і ляльки» розповість Інна Оганесян у матеріалі зі Львова. Тут, на вулиці Олександра Фредра, 6, у Львові знаходиться найменший академічний театр в Україні. Розмістився він в старій австрійській квартирі площею 62 квадратних метри. Йдеться про академічний театр «І люди, і ляльки». У ньому все мініатюрне. Камерний зал на 40 місць, сцена, гримерка, коридор, кабінет адміністраторки та директора. Спускаємося обережненько по сходках. Заходимо в самий великий кабінет на світі. Оце моя лялька, за якою я бавлюсь, це батько. Привіт! Олекса Кравчук не лише директор, а й художній керівник театру. Працює у ньому з 2015 року. Створює разом з колективом не лише дитячі, а й вистави для дорослих. Тут знаходяться всі п'єси ідучого репертуару, їх дуже багато, біля 27 назв. У нас, безумовно, ми всі не граємо. Продовжую традицію Олега Максимовича Новохацького, от і ми почали створювати вечірній репертуар. А заснував театр 30 років тому Олег Новохацький. У його розбудові допомагала донька Олена Городецька. Зі сльозами на очах 2006 рік, пригадує актриса Алла Новікова. Буквально за 15-20 хвилин все згоріло. Знищилось майже 95%, навіть 99% люльок. Але я не знаю, як ми за півтора року відновили десь 5-6 вистав, зробили 2 прем'єри. В голоді, але щасливі, бо це наше, це театр наш. Бо якби ми його не любили, то, напевно, нічого б не відбулося. Саме у любові до ляльок працюють не лише актори театру, а й усі працівники. Усіх разом їх 21. Оце таке подвір'я чарівне є всередині цього будинку, де знаходиться театр. В цьому подвір'ї актори влітку відпочивають, готують різні тексти, вчать нові ролі. Тут є мешканці, з якими ми чудово уживаємось, і, безумовно, поруч консерваторія, де ми чуємо прекрасну музику завжди. У театрі, окрім міжнародного фестивалю «І люди, і ляльки», проводили «І ляльки, і волоцюги». Це триденна мандрівка театру на возах селами Львівщини. Навіть були села, де по років 20 взагалі театрів не було. А ще фестиваль вертепів. Він тільки грається якби певну пору року. От це «Скинія Злата». «Снігова королева», «Тото відважний», «Хрясь рятує друзів» – це неповний перелік дитячих вистав. «Діти Ноя», «Ось та Ась», «Пустостан» – назви вечірніх. Надія Крат, вона у нас грає Гамлета. В ляльках Гамлета вперше зробили в Україні ми. Актриса Людмила Зборовська, окрім основної роботи, працює над музичним оформленням до деяких вистав, зокрема, до «Еклезіасту». Вона збирає народний фольклор. В «Еклезіасті» тут є і псальми також, і пісні навіть з села мого батька, улюблена пісня мого діда. Звучить тут також рекрутська пісня. Є багато нагород. Та найважливіше для акторів – це прояв любові до глядачів за допомогою їхніх неймовірних ляльок. Ну і ми продовжуємо тему театру. У нас в гостях головний пірат України. Актор. І народний артист України. І народний артист України Валерій Чигляєв. І пишаюсь цим, тому що це зароблено багатьма виставами, оплесками глядачів, сльозами,
але такі благодарності. Ну, це справді, справді народна любов. Так, ну, багато людей знають мене як пірата і золотого гусака, але справді театрали люблять мене за мій театральний шлях. Це я грав і Моцарта, і Отелло, і в виставах грав Софокла, Шекспіра, Брехта, і лауреат багатьох міжнародних театральних фестивалів, і зараз теж роблю дуже гарні вистави, моновистави. Обов'язково про це поговоримо, але перед тим, як перейдемо до розмови, пропоную переглянути одні з найяскравіших фрагментів з вашої творчості. Отже, запрошуємо актор Валерій Чигляєв. Потому так любит зритель этот дивный жанр. Наш душевный исцелитель и бальзам для ран. Распахнет иллюзий фея, в мир чудес окно. Фортуна, лотерея, фортуна, лотерея. В жизни и в кино. В жизни и в кино. В жизни и в кино. И в кино. В жизни как в кино. Вроде как в кино. Ось такий він, супер. Валерій Чигляєв. Це просто супер. Пане Валерій, ну, не одне покоління, я думаю, я не виключення, зростали, проникалися. Вже три покоління. Острів скарбів все не відпускає, все тримає. Всі тоді дізналися, чи вже знали про вас з ролі пірата Флінта. Скажіть, будь ласка, якщо і досі тримається така, така от слава, така популярність саме цієї ролі, не відчуваєте ви себе заручником? Да то прекрасно. Якщо люди тебе бачать, і радіють, якщо от такі очі, ой, дядя пірат, дай потримати за руку, то щастя, то велике щастя. Так що я не вважаю, і я вже багато ще чогось паралельно роблю, і там теж в мене є люди, які мене люблять. Ой, я пам'ятаю вашу виставу 15 років тому, там була така пауза. Ой, спасибі вам, я вже не пам'ятаю, яка там пауза, що. Але ось спасибі. Ви кажете, три покоління до вас підходять досі, так? Ось. Так, і коли я роблю творчі зустрічі, ми з Іриною Арчаковою робимо такі творчі зустрічі, збираємо гроші, допомагаємо дітям хворим і на серце, і на онко, і дітям сонця. Ну, у нас це наше життя таке діяльність. То дорослі дяді приходять з дітьми, і коли я починаю співати пісні із мультика, вони співають, молодці батьки, вони показують живі, справжні, хороші мультики. Розумієте? І це дуже здорово. Ну, мені, власне, «Острів скарбів» теж показав мій батько. Я тоді, на той момент, мені здається, коли ще я дивився його вперше, не до кінця розумів якби всі моменти, всю специфіку цього фільму. Але потім, кожен раз, переглядаючи його, відкривав кожен раз щось нове, нове і нове. І мені здається, це діти спочатку дивилися на ці пісні, і коли ж вони закінчаться? А потім, коли ти підростаєш, ти такий навпаки, все міняється. Їх всі співають зараз ці пісні, це ж вже народна творчість. Так. І в цих піснях є своя мудрість. Це прекрасно. Так. Ну ось ви також, всі вас добре пам'ятають із такої програми «Золотий гусак». Mm-hmm. І ви були президентом, почесним цієї програми. Чому зараз вона не виходить? Мені здається, що людям ось такого гумору інтелектуального, контенту, як «В острові скарбів», як пізніше «Золотий гусак», мені здається, що їм цього бракує зараз, і вони з радістю споживали цей контент. Ви знаєте, анекдот – це дзеркало народної душі, народного розуму. І це така народна творчість. Колись люди спілкувалися, читали книжки, сиділи на кухні, і анекдоти були класні, політичні анекдоти, ластівка просто. Анекдоти про людей, вони були дуже смачні і дуже гострі на розум.
Зараз люди не читають, анекдоти впали нижче дозволеної планки. А політичні просто це замовлені такі, якихось ідіотів, злі жарти. І політика взагалі, мені здається, що за столом. Здавалося б, комп'ютер, люди повинні там стати неймовірно такими інтелектуалами, розумниками, а люди перетворюються на кнопкодавів, знаєте? І тому все так впало. І ми же, це ж народна творчість, ми у народу прийняли і розказали. По-перше, розказувати нічого. А по-друге, на екранах, ну ви ж самі бачите, оці яких ток-шоу, ми їх по безглуздості, не перескочимо. Не переб'єте. То гротеск у нас такий йде. Страшний гротеск придуманий. Так. Добре, тоді... Причому, знаєте, як вони, оці дяді, вони в перервах що кажуть, ох, Микола, ти мене зараз так вдарив, я зараз у другій частині тобі теж відповім так, а потім поїдемо до ресторану, будемо там. Розумієте? Оце така у нас передача весела. Є таке, є. Реаліті-шоу, за яке ми платимо величезні гроші. Давайте ж завтра же у нас цей Міжнародний день театру, це велике свято для всіх нас. Власне, наступне наше питання було про це. Для людей, котрі вміють відчувати, плакати, сміятися. Давайте про це поговоримо. До речі, зі святом наступаючим. Ми також вас вітаємо з наступаючим святом. І, як Саша вже сказав, наступне наше питання стосувалося саме того, що ви не тільки знімалися в кіно та на телебаченні, ви також дуже багато часу зі своєї професійної кар'єри приділили саме театру. Так от де вам більше подобається? Театр. Звісно, театр. Розумієте, я за всякий театр. Від площадного театру такого, в доброму розумінні цього слова, площадного балагану до опери, до театру кабуки. Я проти театру, де там, вибачте, какають на сцені, ламають руки і ображають глядача. Я вважаю, що театр – це храм, і це не такі красиві слова. Але не храм, де цілують руки, бояться Бога, і там поклоняються дядям в золоті. Це можливість кожного з нас піднятися над землею, і це, теж кажу, некрасиві слова. Ось ви приходите в театр, гасне світло. Чому це робиться? Тому що... Все, нічого нема. Як ото, пам'ятаєте, в Біблії, нічого нема. І зажигаються фонарі, ліхтарі, і ви разом з акторами на півтори години переживаєте якесь дивовижне життя, якого у вас ніколи не було і не буде. Я чому кажу, ви актор щось придумав з режисером, але у кожного, хто сидить в залі, то його особиста вистава. І чому я кажу, що я не люблю погані вистави? Зараз народ в цей важкий час, народ потребує чи якогось такі вистави, щоб пореготати, скинути стрес. І йдуть, вони як гриби виросли, такі комерційні вистави, там свінгери, там мій сусід, моя дружина, там мій сусід Коля, моя дружина, така клубничка, полуничка, знаєте. І дай Бог, люди приходять, ржуть, але справжній театр – це якесь очищення. Коли я не ржу, а сміюсь. Коли я поплакав і вийшов, і відчув себе, який я насправді, що я людина. І ось ми займаємося зараз таким театром. Він не... Це теж аншлаги, але вони якісні. Знаєте? Ми зробили... Ми це хто? Це, по-перше, прекрасний режисер Олександр Катунін, це кінорежисер і продюсер Зоріна Арчакова, це я,
Це народний артист, джазмен, супер, піаніст, професор Володя Селяйник. І в нас є автори. Першу виставу, вистава після вистави – це «Сповідь актора». Ми зробили разом з Олександром Рубіновим, це з Литви автор. І ми цю виставу вже грали по фестивалях в Германії, в Грузії, в Литві. От так приймають. Це сповідь актора, і люди, коли дивляться цю виставу, розуміють, що це про них. Тому що там є такі слова, що ну чому так виходить, що я народився і дивлюсь, що хтось грає мою роль. Але це ж моя роль, це моє життя. Моє життя, я повинен його прожити сам. Ну, приходьте на виставу побачити. А друга вистава – це от «Янгол». Автори – Семен Ханін і Анна Ханіна. Іменно не Ганна, вона пише Анна. І це прекрасні сучасні автори. Дуже рекомендую, в них вже декілька книжок є. І це така людяна вистава, три оповідання, і в кожному оповіданні піднімається питання, що таке Янгол. Чи може якась сила зверху, що тебе веде, а ти ні за що не відповідаєш? Чи може Янгол – це людина, яка тебе любить, і яка може простити все заради любові? Чи це собака? Ось. І вистава, ну, тому що собака, вона ніколи не продасть тебе. Вона завжди прийде на допомогу без ніякої користі. І вистава у нас була 28-29 прем'єра грудня. І ми всі гроші так зробили. А! Різдво віддали в притулок Сіріусу. Притулок для тварин «Сіріус», там 3000 собак. Олександра Мезінова, там хазяйка. І притулок «Сіріус» – це фантастичне місце. Це знак людської, як сказати, людської, як подлості. Підлість. І знак людського добра. Тому що там такі люди працюють. І там дуже багато людей приїжджає волонтерами, допомагає їм. В Фейсбуці є їх адреса «Сіріус». І, до речі, в Фейсбуці є наш цей знак. До речі, є кадри з цього притулку, тож можемо зараз переглянути. Ми зараз приїхали в приют «Сіріус». Это то самое волшебное место, где спасают вот ангелов. Здесь около 3000 собак, около 300 кошек. Мы приехали с гостинцами. Это, правда, капля в море, но море состоит из капель. Собаку брошенную в груди, и музыка на небесах играет, ангелы поют. Мы хотим помочь вам найти своего ангела. Слухайте, тяжко говорити навіть після таких кадрів. Тяжко говорити тепер усім, тому що це дуже емоційно. Я думаю, що всі вже зрозуміли, як сильно ми всі тут любимо тварин. І як сильно... До речі, приїжджайте туди, тому що там є цілі сім'ї, їх багато, вони приїжджають з дітьми. І то найкраще виховання, коли вони разом з дітьми допомагають
собакам, і там ще коти є. І там є такі таблички, що шефами цього вольєру є сім'я така. Чи там бізнес, клуб такий-то, чи якесь підприємство. Вони завжди потребують допомоги. І там такі неймовірні історії. І тому ми не могли не віддати все. І до речі, до нас Семен і Ганна Ханіни приєдналися. Вони нас з ними і познайомили. Це такі люди, вони адвокати. Але вони зрозуміли, що в цей час змін повинен... Це такий іспит для всіх. І повинні люди самі для себе робити щось людяне, щоб врятуватися. Вони стали писати книжки. І книжки фантастичні, дуже світлі. Це такі казки для дорослих, але ось 28-29 грудня була прем'єра, і в нас є такі кадри, відео знімали. Я не бачив зі сцени, ну, в мене світло тут. Там люди плачуть, але такими сльозами. Сльозами щастя. Так що слідкуйте за рекламою. 19 квітня ми граємо в Чернігові, там вже зал майже повний. Повинні були грати в Києві. Але пандемія. Але через пандемія. Слідкуйте. І у нас є наша фейсбучна адреса, вистава після вистави, Янгол. Так що звертайтеся, дивіться і приходьте на справжні вистави. До речі, от про пандемію та театральну діяльність, враховуючи те, що зараз відбувається, що ми то на жорсткому карантині, то не на жорсткому, то червона зона, то помаранчева. Які плани на наступний театральний сезон у вас особисто? Якщо є. Якщо вони є. Ми робимо третю виставу. Запросили нас на дуже такий фестиваль, там висока планка така, на фестиваль в Грузію. В планах в мене було показати в Парижі у Слави Полуніна, в нього є таке місце дивовижне. Під Парижем це жовтий млин називається. Він купив великий такий майдан з маленьким замком і зробив там фантастичну казку, де під кожним деревцем якась інсталяція, і в мене з ним контакт є, і хочеться там зіграти. В Литву поїдемо, але теж невідомо коли. Ось. І ще наша вистава присвячується Тоніно Гуера, це сценаріст всіх фільмів Феліні. Це він і є неореалізм італійський. І Чапліну, тому що, на наш погляд, це два добрих янголи, котрі розплющували людям очі на цей світ і казали, що ви прекрасні, ви всі прекрасні, тільки відчувайте цей світ і все. Це дуже просто. І ось, на мій погляд, ще раз кажу, що театр дає таку можливість. Ну, будемо сподіватися, що зовсім скоро ми зможемо без таких жорстких обмежень відвідати і ваші спектаклі, і вистави. І... Мені дуже прикро, що зараз держава дуже недержавно думає. От нема у вас дитячої редакції. Ну як це? Ну, власне, створюється це жах зараз. Просто. Створюється зараз, і навіть, до речі, буде Ютуб. Дай Боже, тому що покинули. Дуже багато забрали. Були безкоштовні там дитячі всякі ці гуртки, спортивні заклади. Це було державне мислення. Я не за Радянський Союз, але треба ж це хороше взяти. Тому що, якщо, ну, візьмемо спорт, да? Безкоштовні були футбольні гуртки, там ці секції. І туди йшли всі хлопці, і були найкращих, і з найкращих брали там в збірну. Там. І «Динамо», 60-ті роки, «Динамо Київ», ми були перші, і збірна СССР була з «Динамо Київ», тому що був великий відбір. А зараз
так би мовити, тільки багаті займаються спортом, ну і так далі. І так в усьому. І дітей покидати не можна. І повинні бути і в вашій студії, і всюди. І по мистецтву передачі, і так далі. Тому я хочу вам сказати велике спасибі, що ви не забуваєте акторів. Це теж янголи. В цих умовах так. Їм зараз зарплату от так зробили. Красти їм нічого. І вони ходять цілими днями, щось працюють для того, щоб людина не стала в кінець тварюкою. Людина приходить і на деякий час живе в прекрасному світі. Дякуємо вам. Валерій Чихляєв, актор. Дякую вам за вашу роботу, за ваше ставлення до нинішньої ситуації. І ще раз вітаємо вас зі святом. Нагадуємо, що завтра будемо 27 березня відзначати Міжнародний день театру.